Шеф-редактор Української служби «Голосу Америки» з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Мирославо, ми говоримо про те, що очікується чергова зустріч у нормандському форматі. Вона буде першою зустрічю для Зеленського у нормандському форматі. Ну і сьогодні згадуємо те, що є шоста річниця початку Революції Гідності, а також говоримо, що може призвести і що потрібно зробити президенту Зеленському, аби не допустити третього Майдану в Україні. Ваша позиція і позиція Сполучених Штатів Америки. Я не висловлюю свою позицію чи позицію Сполучених Штатів Америки. Я можу лише розповісти, що відбувається зараз тут, зокрема на капіталістському пагорбі. І американські дипломати, такі дипломати, які давно працюють з Україною, вони надзвичайно багато говорять про Україну і захищають інтереси України. І, до речі, сьогодні згадували про шосту річницю революції тут на капіталістському пагорбі під час свідчень щодо імпічменту президенту Трампу. Так що тут насправді дуже Україна звучить всюди, безкінечно, але, на жаль, Україна звучить дуже в негативному контексті. Україна звучить як країна, в якій дуже багато корупції і яка, можливо, втручалася в президентські вибори 2016 року у Сполучених Штатах. Керівниця, одна з керівників Ради національної безпеки Сполучених Штатів тут на капіталістському пагорбі наголосила, висловила застереження до конгресменів, зокрема республіканських конгресменів, сказала, що перестаньте згадувати Україну в контексті виборів 2016 року. Це російська пропаганда. Ви повторюєте слова російської пропаганди. Це те, що намагається Росія зараз зробити. Вона тисне і впливає на американську політику, вона тисне і впливає на європейську політику, зокрема на Макрона. І в кінці кінців Україна між двома вогнями залишається. І от в таких умовах сьогодні президент Зеленський їде на нормандський формат зустрічатися з президентом Путіним. І нікому до кінця не відомо, чи взагалі є в Україні план, яким чином і які домовленості, як досягти будь-яких домовленостей для припинення війни на сході України. Це, зрештою, те саме, що говорили у нашій студії. Пані Мирославо, ще одне важливе питання. Як минулого тижня у Сполучених Штатах Америки сприйняли заяву олігарха Коломойського про те, що треба вже відвертатися від Заходу, що Заходу Україна не цікава, треба повертатися у бік Росії. Росія, можливо, дасть кредит у розмірі 100 мільярдів доларів, йшлося у заяві Коломойського. От як там зреагували на ці слова? Ну, ви знаєте, тут всі публікували ці заяви і насправді почали задаватись запитанням, насправді, кого, яку позицію чи чию позицію висловлює Коломойський. Якщо все ж таки Коломойський має серйозний вплив на теперішнього президента України, то це може означати, що це позиція України. Тобто не зрозуміло поки що статус Коломойського в цьому контексті. І просто задавались запитанням, як взагалі сприйняти такі от заяви. Взагалі, дуже тут багато застережень щодо впливу Коломойського в Україні. І, зокрема, зараз ви знаєте, що місія АМФ працює в Україні. І насправді оці от такі заяви, вони не сприяють взаєминам між Україною та фінансовими кредиторами, які насправді дуже потрібні сьогодні в Україні в цих складних умовах зобов'язання виплат всіх заборгованостей українських. Так що задавали запитанням, серйозним запитанням. І насправді це не допомагає однозначно тут на позиції України на Заході в принципі. Тому що немає чіткої політики. Якщо чітка політика не визначена, тоді будь-які сторони додумують. І в принципі експерти застерігають про те, щоб Україна, не дай Бог, не пішла на серйозні поступки, що виглядає Україна змушена буде зробити в цих умовах щодо, зокрема, відносин з Росією. Експерти, ми, до речі, запитали 5 експертів вчора і сьогодні про те, що вони думають про перспективу нормандського формату. І вони кажуть, що дуже небезпечно взагалі легітимізувати проросійські сили на сході України, оскільки повернення назад не буде. І це спосіб Путіна насправді легітимізувати свою позицію в Україні, впливати на політику в Україні. Дуже багато експертів задаються запитанням, яким взагалі чином можна провести вибори, коли
військові проросійські сили чи російські військові знаходяться на контролюють території. Можливо, президент Зеленський і думає, що я знову ж таки повторюю слова експертів, і думає, що він має підтримку і буде мати підтримку і може перемогти на сході України, але якщо провести місцеві вибори, але це лише у випадку, якщо ці вибори будуть чесними. Але якщо Україна не контролює ці території, яким чином вона зможе досягти проведення чесних і легітимних виборів? Тобто питання виборів і дуже складне, і воно люди не розуміють, яким чином можна взагалі говорити про вибори на сході України сьогодні.